Його називають найпристрасніше співаком Туманного Альбіону. Їй судилося стати обраною Україною. Лідер гурту, пісні якого назавжди вкарбувалися у пам'ять та душі мільйонів. Да, это легенда, да, это очень ответственно петь таким человеком. Її відверта ніжність полонила і X-Factor. Ми з удовольствием смотрим каждый раз його выступление. Він подолав 2500 кілометрів, аби сьогодні заспівати разом з нею. Вот те, кто выросли на его музыке, они будут говорить: «Нифига себе, она с Крисом Норманом пела». Вот так это будет. Доленосна зустріч, про яку вона не наважувалася навіть мріяти, відбудеться сьогодні. Я думаю, що ми отримуємо задоволення. Ми ті, хто знає Кріса Нормана і цю пісню, і ми, хто вболіває за Ольгу Миколаївну. Сенсаційне поєднання пристрасті та щирості. Кріс Норман та Аїда Миколаївна.
шоу X-Factor. Good evening, good evening, hello. Welcome to the X-Factor. Thank you very much. Красно, дякую. I love this song, and I must confess, I couldn't help dancing while you were singing. Yes. Ви танцювали, а я не бачив, ви були у лаштунках. It's a pity. This song was a monumental event in your career. Yeah. I am even afraid to count how many times you have sung it during these 34 years. 1352 рази. Та ні, це просто я так. Навздогад буряків сказав. How did you do it with Аїда? She was great, wasn't she? Яка Аїда? Аїда була чудова. Чи ви праві? Чи не так? Вона чудова, просто пречудова, дуже добре впоралися. Мені дуже подобається на вашій сцені. Я вам уклінно дякую за те, що ви дали мені це відчути. Це нова річ для мене, мені сподобалося. І я хочу подякувати чудовій публіці. Thank you very much. Аїдо, як тобі співати живою легендою, кумиром кількох поколінь? Неймовірно, я навіть ніколи не могла би представити, що таке може бути зі мною. Я теж. It's nice, thank you. Як приємно, дякую. Стоять на одній сцені з таким чоловіком, це честь. Ви знаєте, про що ця тендітна дівчина мріє найбільше? Здогадатися неважко, аби у вирішальному протистоянні ви не залишили її на самоті. Заспокоїти її здатна тільки ваша підтримка. Телефонуйте 0900-102-002. Або надсилайте смс із цифрою 02 на номер 7766. Лінії для голосування відкриються тільки тоді, коли ми побачимо всі три випробування для всіх трьох фіналістів. Chris, I am happy that today we'll have one more chance to see you on our stage a little bit later. Знову побачити вас. Дякую. Thank you. Thank you very much. Дякую вам обом. Це були Аїда Ніколайчук і Chris Norman. Дякую.